Бориспільська міська рада та управління культури, сім'ї, молоді та спорту вітає всіх з Новим роком та запрошує відвідати різдвяно-новорічні заходи. З 28 по 30 грудня – дитячі новорічні вистави, космічні пригоди Діда Мороза. 1 січня – новорічно-розважальна програма, дискотека та святковий феєрверк. 2 та 3 січня – конкурсно-розважальна програма з Дідом Морозом та Снігуронькою. Із 4 по 18 січня – дитяча новорічна вистава «Як Супер Карлсон врятував Новий рік». 13 січня о 15:00 – Різдвяний вертеп.